Навчитись сміливості перед камерою та презентувати себе можна у школі високоефективного підлітка. Перше заняття відбулось сьогодні. Зустрілися прогресивні підлітки у міській раді. Автор проєкту розповіла про ідею створення школи. Мама трьох дітей, маю дитину-підлітка. І зараз я зрозуміла про те, що школа дає знання, але не дає навичок. У мене виникла така ідея, як у педагога, про те створити школу, школа ніби як навичок, не та, що дає знання, а та, що вчить, як їх використовувати. Паралельно дивлячись на сайт міської ради, я побачила, що оголошується грант міського голови. Я написала проєкт, подала заявку і виграла. Навчатимуть дітей лідерству серед тренерів авторитетні житомиряни. Через історію своїх життєвих успіхів та поразок вони пояснюватимуть, як досягти висот. Наприклад, викладач іноземної мови пані Вікторія проводитиме для підлітків курс англійською. Каже, що готова вчити презентувати себе та спілкування у соціальних мережах. Наголошує, навіть якщо англійську знають слабенько, підхід знайде до кожного. Щось типу поєднання інтерактивного заняття, творчого заняття і тренінгу. Я спробую дати їм такий напрямок, який допоможе їм в подальшому зрозуміти, як саме вдосконалити мову. Звичайно, за ті години, які в нас будуть, ми не зможемо щось дуже ґрунтовно вивчити, але моє завдання – повернути їх в правильному напрямку, щоб вони зрозуміли, як досягнути того, що вони хочуть. Ваше завдання – продумати, як ви насправді, коли вам треба щось про себе сказати, як ви себе представляєте. Як мають інші себе представити, щоб вони вас зацікавили? Ми вважаємо, що насамперед ми повинні бути, коли людина себе презентує, вона повинна бути скромним, але в той же час впевненим у собі, розслабленим, і вона не повинна вважати себе нерозумнішим і не повинна вихвалятися та ображати інших. І загалом людина повинна бути самим собою, щоб зацікавити інших. Дискомфорт пов'язаний з приміщенням або атмосферою. Ну, це, можна сказати, тобі не подобаються якісь люди, чи вони тобі якось заважають, і ти не можеш розпочати розмову з цією людиною. Також страх перед тим, що нас не сприймуть. Майже 18 освітянських закладів міста долучились до проекту. Заняття проводитимуть у бібліотеках, у Житомирському державному технологічному університеті, в міській раді, у підліткових клубах та центрах творчості. Проект завершується в грудні. Нову групу для клубу ефективного підлітка планують формувати наступного року. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.